незабутні позитивні емоції, які усі ми отримали сьогодні тут. І так, внимание, еще раз искупайте в овациях и аплодисментах всех, кто подарил этот праздник феерии, феерии танца. А мы начинаем награждение. Дипломом дипломанта 15-го открытого международного фестиваля конкурса классического бального современного и спортивного танца «Сузирья Мрий» награждается в номинации «Сучасная хореография», первая возрастная категория, коллектив «Импульс», город Днепропетровск, руководитель Яна Кричевская. Дипломом дипломанта фестиваля в номинации «Сучасная хореография» награждается хореографический коллектив «Баттерфляй», старшая группа, Кирмик Ольга Москалева, я выбачаюсь. Дипломом лауреата второй степени награждается в номинации «Бальная хореография». Награждается взрослый ансамбль бального танца «Вдохновение», город Кривой Рог. Руководители Юлия Шумила и Евген Шумила. Все ближе и ближе, по нарастающей идет наше награждение. Дипломом лауреата первой степени награждается в номинации «Бальная хореография» взрослый ансамбль бального танца «Вдохновение», город Кривой Рог. Руководители Юлия Шумила и Евген Шумила. Дипломом лауреата другого ступеня фестивалю «Сузір'я мрій» нагороджується в номінації «Сучасна хореографія, перша вікова категорія» зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок» Мар'їнський районний центр дитячої та юнацької творчості місто Куракове. Керівник Надія Басенко. Дипломом лауреату першого ступеню нагороджується Софія Павленко, місто Куракове. Дипломом лауреату першого ступеня нагороджується в номінації «Сучасна хореографія, перша вікова категорія» Народний ансамбль естрадного танцю «Данс-ліцей». Дипломом лауреату першого ступеня нагороджується Марія Зінченко, місто Куракове. Ми продовжуємо наше нагородження і дипломом лауреату третього ступеня фестивалю «Сузір'я мрій» нагороджується в номінації «Сучасна хореографія», друга вікова категорія, колектив «Зоряний дощ», місто Дніпродзержинськ. Диплом лауреату третього ступеню отримує зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок», місто Куракове, керівник Надія Басенко. Ваші аплодисменти, друзі! Дипломом лауреату третього ступеню нагороджується Єлизавета Безугла, місто Куракове, керівник Надія Басенко, за досягнуті успіхи та високі.
нагороджується хореографічний колектив «Калейдоскоп». Місто Олександрія. Керівник Світлана Данасієнко. Дипломом лауреату другого ступеню нагороджується хореографічний колектив «Баттерфляй». Молодша група. Керівник Ольга Москальова. Дипломом лауреату першого ступеню нагороджується народний ансамбль естрадного танцю «Танц-ліцей», місто Бердянськ. Керівник Лілія Кузнєцова. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок», місто Курахове, Надія Басенка, керівник. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується театр танцю «Рандеву», місто Енергодар, керівник Гульнара Худояр. Дипломом лауреата другого ступеня нагороджується хореографічний колектив «Баттерфляй», середня група, місто Радинське, керівник Ольга Москальова. Увага! Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується хореографічний ансамбль «Ерідан», місто Запоріжжя, керівник Олена Лихоманова. Дипломом лауреата другого ступеня в номінації «Сучасна хореографія» четвертого вікова категорія нагороджується Ліна Холод, місто Дніпропетровськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується хореографічний колектив «Денсіки», місто Олександрія, керівник Світлана Танасієнко. А сейчас, друзья, небольшая интрига и, пожалуй, самый кульминационный момент нашего праздничного концерта. Для награждения и вручения гран-при фестиваля конкурса «Сузирья Мрий 2015» я с большим удовольствием это делаю, приглашаю на сцену директора фестиваля Татьяну Юрьевну Коваленко.